Вітаю про найголовніші події тижня у підсумках Суспільного. 9 штурмів здійснили росіяни на запорізькому напрямку минулої доби. Зокрема, наступали в районі Малої Токмачки, Новоандріївки та Старомайорського. Про це Суспільному розповів речник Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук. За його словами, ситуація на цьому напрямку загострилася. Ворог накопичив сили і усіма способами намагається досягти хоча б якихось результатів напередодні саміту миру. 1350 ударів завдали окупанти по містах і селах області протягом цього тижня. Про це повідомили в Нацполіції. Військові РФ били з авіації, артилерії, РСЗВ та безпілотників. Чергову партію дронів передали для 10 військових частин на запорізький напрямок. Про це повідомив начальник ЗОВА Іван Федоров. Зокрема, 700 коптерів різних видів та 100 навігаційних модулів захисту приймачів БПЛА на понад 36 мільйонів гривень. Понад 1100 квадратних метрів забруднено відходами від руйнації запорізького аеропорту після ракетного удару 26 травня. Про це повідомили в Держекоінспекції Південного округу. Унаслідок влучання крилатої ракети Х-59 руйнувань зазнав термінал аеропорту. Нині екоінспектори підраховують збитки. Інформацію надалі передадуть правоохоронцям. З 18 травня всі військовозобов'язані, резервісти та призовники повинні оновити облікові дані впродовж 60 днів. Якщо цього не зробити, можна отримати адміністративне покарання та штраф від 17 тисяч гривень. Законом передбачено три шляхи уточнення даних – в ТЦК та СП за місцем проживання, в ЦНАПі та електронному кабінеті в застосунку «Резерв Плюс». Про це повідомили в обласному ТЦК та СП. Вимагали гроші за уникнення мобілізації. У Запоріжжі судитимуть двох братів за підозру в шахрайстві. За даними слідства, вони вимагали гроші за уникнення мобілізації. Підозрюваних затримали під час отримання 38 тисяч гривень. Про це повідомили в спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Східного регіону. Їм загрожує до 8 років тюрми з конфіскацією майна. Протягом тижня у Запорізькій області зафіксовано два випадки захворювання на ботулізм. Один із них – смертельний. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Причиною ботулізму можуть стати зіпсовані домашні консерви з м'яса, риби та овочів, консервовані продукти, які були неправильно термічно оброблені, а також в'ялені та копчені продукти домашнього приготування. Розікрали 1,7 мільйона гривень на закупівлі дров для жителів прифронтових громад. У Запоріжжі трьох чоловіків підозрюють у привласненні та відмиванні державних коштів. За даними слідства, фігуранти закупили дрова за завищеною вартістю. Один із учасників схеми за частину отриманих коштів придбав елітний автомобіль. Їм повідомлено про підозру. За скоєне загрожує до 12 років тюрми. Про це повідомили в Нацполіції області. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube-канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.